Шалом. Покажу вам трохи зараз осіннього міста і поділюся декількома думками. Значить, завтра виїжджаю на кордон Польщі і Німеччини, таке місто. В Польщі називається Слубіце, а в Німеччині називається Франкфурт на Одері. Власне, місто поділене річкою, яка називається Одер. І поділено воно було після Другої світової війни. Частину міста віддали Польщі за знак репарацій. І так, в останньому відео був конкурс. І вже визначився його переможець цього конкурсу. Це користувач під ім'ям Валсімпл. І одна із моїх картин відправляється цьому користувачу. Вітаємо його. А вам пропоную надалі слідкувати за відео. Будуть ще далі конкурси і далі ще будуть відео теж на мистецьку тематику, так що не пропустіть. Так, а завтра велике католицьке свято, називається Всіх Святих, більше відомо як Хеллоуін. Тож все буде закрите. Це дуже велике, справді, релігійне свято, таке саме, як у нас в Україні проводи після, чи гробки після Великого дня, де це такий поминальний день, де всі приїжджають з усіх країн, з усіх міст до себе на батьківщину і вшановують пам'ять своїх померлих родичів. Так, і от їду, місто Слубіце. Воно розташоване в 70 кілометрах від Берліну. Я вже планував їхати в Берлін, вже купив квитки туди і назад на Фліксбус. Як купити квитки на Фліксбус, можна подивитись тут. І відмінив вчора, бо змінилися плани, поки що в Берлін не потраплю. Придеться вертатися назад. Подорож така по більш великим містам Німеччини поки що відкладається на невизначений термін. Так що підпишіться просто зараз, хто ще не підписався. Буде далі багато цікавого. Будуть подорожі, будуть також мистецькі відео. Так що підпишись просто зараз. А ще один за моєю спиною символ міста Бидгощ – це лучничка, чи як по-українськи буде лучниця, чи така дівчина з луком. Не знаю, з чим це пов'язано, але це такий символ. Тут декілька таких пам'ятників з таким символом. А ось я натрапив на пам'ятник, така голова Ігоря Стравінського, композитора початку 20-го століття.